З 2 травня в Тетіївській об'єднаній територіальній громаді почало працювати комунальне підприємство «Муніципальна варта» Тетіївської міської ради. Міський голова Руслан Майструк вручив жетони та посвідчення працівникам підприємства та зазначив, що першочерговим завданням для них має бути захист прав і свобод мешканців громади. Мені приємно, що сьогодні в нас така подія відбувається, що все-таки в нас в місті з'явилась муніципальна поліція, тобто Тетіївська муніципальна варта. І це дуже відповідальний момент, тому що сьогодні ми повинні забезпечувати і правопорядок, і забезпечувати безпеку наших жителів, нашої громади. І я думаю, що в такому колективі ми справимося, бо всі достойні. Комунальне підприємство «Муніципальна варта» створено з метою профілактики адміністративних правопорушень у захисті життя, здоров'я, прав і свобод громадян, їх власності, природного середовища від протиправних дій, збереження довкілля та об'єктів благоустрою об'єднаної територіальної громади.